Вітаю вас, шановні пані та панове. Прийшов час підвести підсумки турніру Shogi Day Celebration, присвяченому дню сьогодні, 17 листопада. Турнір проходив з 20 по 21 листопада в форматі онлайн на ігровому сервері 81dojo.com. У підсумку місця розподілились наступним чином. Перемогу отримав коломієць Артем. Нагороджується медаллю, дипломом та цінним призом. Друге місце посів Виноградов Максим. Нагороджується медаллю, дипломом та цінним призом. Третє місце посіла Ріснянська Вікторія. Нагороджується медаллю, дипломом та цінним призом. Залишайтеся з нами, стежте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наш канал.